вже не знаю, чи треба представляти наша постійна гостя Юлія Пшенична, організатор турів. Ну от не могли вас сьогодні не запросити. Знаєте, Юлія, з вашою позитивною якимось позитивним настроєм постійно, ну не можемо піти у відпустку з вами, не поспілкувавшись, знаєте, щоб ви так не порадити, щоб ви нас налаштували от на той туристичний настрій, на який ви налаштовуєте своїх туристів. Ну для початку хочеться спитати: плануємо відпустку. Що обов'язково треба врахувати? Ви от а куди плануємо? Давайте подумаємо. Давайте, наприклад, влітку їхати в Карпати, в гори. От якщо плануємо туди, що треба враховувати, коли якось плануємо? Ну, по-перше, треба врахувати, що Карпати – це такий регіон, який повністю відрізняється від нашого південного регіону, да, своїми кліматичними умовами. І дощ в Карпатах – це явище, ну, таке постійне, потрошку, так що кожен день тобі по 5 хвилин, але він буде капати. І до цього потрібно, ну, якби нормально відноситись. От. Тому дощовичок, резинові чоботи – це такий must-have. Для це одразу має вже спакувати на дно чемодана, якби, і там собі користуватися за необхідності. Так, на море. На море. Ну, по-перше, це те, що я всім кажу, ребята, крем від засмаги. Це от ви повинні його мати з собою літрами, галонами, так, щоб не тільки собі там ще дружбана помазати. Як без того, крем від засмаги, капелюшок, да, покривало там, або якщо, скажімо, кошти дозволяють, то можна взяти шезлонга на прокат. Ну, якби така справа. Зараз я знайшла ще один такий лайфхак, яким я сама користуюся під час поїздок на море, і всім рекомендую, всім раджу, особливо дівчатам. Так, запам'ятовувати. Це кондиціонер для волосся. Тому що, якби морська вода, вона неблагоприятна, да? Неблагоприятно впливає на наші волосся. Так. От. І щоб не зіпсувати собі наші кучері, то після моря, після того, як покупалися, йдемо під душик, намазалися, намилися, змили. І так, оскільки разів якби купаємося, стільки разів це можна робити. Або просто не мочити волосся. Ну, ось так. Ось такі лайфхаки, запам'ятовуємося, щоб потім не шкодувати свого волосся, що ось так от сталося. Щодо одягу, можливо, як зібрати валізу? От часто бувають, знаєте, проблеми. Набираю всього-всього, потім валіза не закривається і не знаю, від чого відмовитися. От якщо, наприклад, от їдемо в Карпати, море, можливо, за кордон, що обов'язково має бути у валізі, наприклад? Тут справа в тому, що не скільки ви речей берете з собою, а в тому, як ви їх складаєте. На цю тему є дуже багато інфографік в інтернеті, можна подивитися, да, як спакувати валізу. Я, наприклад, пакую собі свій чемодан, я скручую все в рулетики. Ну, от у нас є декілька варіантів прикладів, ось як, типу, от складають. Ось, наприклад, аптечку, ось речі, так? Ось так ви кажете, так, складати так. їх, так? Я їх собі просто рулончиками скручую, і виходить, що воно справді займає дуже-дуже мало місця. І таким чином можна з собою набрати на всі випадки життя, щоб бути богинею за любих обставин. Як щодо аптечки, от що найголовніше, от якщо немає якихось особливих ліків, без чого не обійтися? Ну, справа в тому, що от аптечка – це така штука дуже індивідуальна, і от у нас законодавством, да, України, в принципі, заборонено нам, як організаторам, давати туристам будь-які ліки, тому що можуть викликати алергію. Тобто, крім пластиря і цього еластичного бінта, я вам нічим не зможу, на жаль, допомогти. Тому я всім своїм туристам кажу, що народ, беріть, будь ласка, з собою ті ліки, які вважаєте необхідними, і такі, що не викликають у вас алергічних реакцій. Тобто все індивідуально, так, самим підбирати, так все. Так, ну, зібралися, наче валізу все, знаємо, як зібрати, все скручуємо. Я по фото бачила, що маленькі деталі, щось отаке, щоб зручно, і все кладемо на низ, так, збираємо. Чи, можливо, є ще якісь секрети? Ні, ну, просто, якщо в валіза, ну, як сказати, дивлячись, яка у вас валіза, знову таки. Якщо там є відділення, є такі маленькі кишеньки, да, то можна якісь такі дрібні речі, які знадобляться за першою необхідністю, там, я не знаю, ножнички, наприклад, там, манікюрні, да, чи ще щось, покласти їх в маленькі кишеньки. І тоді ви точно будете знати, що вони там, і, ну, якби скоренько їм скористатися. От. Так, розібралися. Отже, з цим з валізою розібралися. Щодо того, де там ночувати, де жити, от в такому плані, от, дивіться, як оце планувати? Якщо ми говоримо про літо в Карпатах, це дуже такий активний туристичний сезон.
Я думаю, що навіть круче, ніж взимку. Угу. Навіть так, там все заброньовано. Зараз вже на сьогоднішній день і до кінця там серпня. Це ж коли треба було починати. Це ще потрібно. От дивіться, якщо я вам скажу так, новий рік я собі бронюю на початку десь квітня місяця. Ого. Так, відправляю повністю передоплати, як би там домовляюся за трансфери, за все. Десь отак от березень, квітень місяць. Угу. Ну, у мене вже є постійна просто сидиба, з котрою я працюю, тому ми так з року в рік вже домовляємося на сам новий рік, що і на наступний ми також у вас. Угу. І от там через рік ми також у вас. Ти такі от так. Популярні туристичні куточки, то краще замовляти заздалегідь. Дуже заздалегідь. Ну, ще така штука, як ну туди ж потрібно якось виїхати. Угу. Якось добратися туди, да? І чим добиратися? Загалом нас добираються поїздом. Угу. Да? І квитки на поїзд на отакий гарячий сезон розкуповують за 45 днів до якби дати відкриття продажу квитків. Ого. Так. Так. І от, наприклад, зараз я спіткнулася з такою дуже неприємною ситуацією. Укрзалізниця затримала продаж квитків для от, як сказати, рознічного туриста. Да? Угу. І вона їх притримала саме для крупних організованих груп, для крупних колективів. Тобто я можу собі, наприклад, купити квитки туди для там 9-10 осіб, а назад я вже не можу купити собі квитки. Тобто, от мені якось потрібно тільки мати великий колектив, щоб подавати організовану заявку там на розгляд, щоб вони мені це все утвердили. І якби да. Тому квитки за 45 днів ви вже маєте їх мати просто. Угу. Домовляємося з тьотями на ЖД вокзалі. Тобто плануємо відпустку десь за через тиждень, так, десь да. Пишемо заяву у начальство там за да. 2 тижні, а купуємо квитки ще за місяць, за 2 місяці. За півтори місяці ви зможете їх просто як офіційно угу. купити, а за 2 місяці ви вже повинні собі справді визначитися з датою поїздки, щоб чітко угу. подивитися рух потягів, чи будуть вони по цим датам ходити, ну і так далі, і продумати собі всі інші моменти. Це і транспорт, і проживання, я маю на увазі трансфери, як добратися, бо потяг, наприклад, може йти до Івано-Франківська, а вам потрібно у Верховину. Угу. І от з Івано-Франківська у Верховину ходить там один рейсовий автобусик, яким я не раджу нікому їхати, бо то, знаєте, як в народі кажуть, куровоз. Так, я зрозуміла. Це буде дуже така цікава подорож на тому автобусі. От. І придумати собі просто справді, чим добиратися. Зараз що ще круто в Карпати, що пустили поїзд Одеса-Яремч. Угу. Є такий від Яремчі, власне, вже туди, куди вам потрібно, там за годину, за півтори години можна спокійно добратися. Тобто більше трошки варіантів, це може бути і таксі, і Блаблакар, там, і попутки, і все інше. Угу. Так. Добре, а якщо на морі, от ми плануємо, да, самі їдемо, там, можливо, як забронювати собі, от не втрапити в халепу, можливо, що от передплату там надіслав, а потім приїжджаєш і кажуть, а ні, нічого не було там, чи як. От, чи, можливо, у вас був якийсь досвід, що можете поділитися з глядачами? Я просто знаю, що ситуації бувають самі різні, навіть в таких якихось дуже крутих локаціях можуть бути якісь збої і тупнячки, що називається. Uh-huh. Тому, на жаль, бути застрахованим від от такої от штуки, що ти заплатив, ти приїхав, тобі кажуть, ви звиняйте, бананів немає, да? То ну, не знаю, що порадити. Тому що ось була ситуація, наприклад, колега розказувала, каже, організувала групу собі в Чорногорії. Uh-huh. Автобус 50 чоловік, каже, за там заздалегідь, забронювала готель, все, відправила їм передоплати, тра-та-та. Приїжджаємо, а готель каже, упс, а ми тут, типа, поселили других людей, угу. а ми щось так от якось, вибачайте. Треба швидко думати щось. І що думати? Ніч на дворі, що думати? Тобто, як колега розказує, каже, ми переночували в автобусі, потім, звичайно, там їх переселили вже, угу. поселили, але умови там загубилися, вже не то пальто, на що ти розраховував. Ну і відпочинок було трошки, але зіпсовано. Ну не можна тут, ну як ти можеш бути застрахований? Або ти справді йдеш і бронюєш у такому серйозному готелі і платиш за це серйозні кошти, угу. і тоді ти маєш гарантійне підтвердження, так? Або, наприклад, ну, от, не знаю, про букінг теж нічого не можу сказати, тому що моя історія з букінгом в минулому травні, от в минулому році, поїхали в Прагу відпочивати з чоловіком, uh-huh. забронювали собі хостел, причому не якийсь там готель, хостелок там за 3 копійки, але в Празі, ну, головне, що uh-huh. в Празі, розумієте?
поїхали собі відпочивати, відправили їм кошти, все, прийшло підтвердження, є платіжка, приїжджаємо, нам кажуть, ой, у нас тут хазяїн помінявся, розумієте? Тобто, і він пішов, він же, ну, пост здав, що називається, кошти з собою забрав, і все, тобто, хочете проживати в нас, ну, платіть заново. Ми то все то розібралися і порішали, і лишилися в своєму хостелі там далі жити, все було нормально. Тобто від таких просто, курйозів... А як ти будеш застрахований від того, що ти приїдеш і такого не трапиться? Я ж кажу, або тоді якийсь серйозний готель з серйозним підходом до відвідувачів. Так, зрозуміло. Ну і наостанок хочу спитати, от ви так по-літньому сьогодні теж, знаєте, вбралися, от куди плануєте їхати? От зараз, можливо, от відпочити? Зараз я планую їхати в Мією на вихідні в суботу і в неділю, лазити по скалам. Хочу скупнутися в нашому голубому цьому озері, яке в народі називають Радонове, що дуже сильно лякає людей. Чому воно Радонове? Там що, Радон? А як там купатися? Це ж радіація. Нема там ніякої радіації. Це люди придумали просто тому, що колір цього озера, він схожий чимось комусь на Радон. Нема там ніякого Радону. Будь ласка, не хочу про це більше слухати. І куди я ще поїду? В Карпати скоро поїду. 20 липня поїду в Карпати. Потім ще в серпні поїду в Карпати, і потім весени хочу десь, може, в Польщу зганяти на пару днів до подружки в гості. Більше вас кличуть до себе Карпати на літо, так? Ну, так. Там справді дуже круто, дуже, дуже супер, супер-пупер. Там ягоди дуже багато, там починаються білі гриби зараз. От, чорниця, малина, відчуваєш себе таким ведмедьом, коли шастаєш по високогір'ю в тих кущах. Ну, класно. Слухайте, ну я вам бажаю гарного відпочинку, дійсно, щоб у вас все вийшло влітку і не було таких курйозів, як от ставалося до цього. Я нагадую, до нашої студії завітала Юлія Пшенична, організатор турів, поділилася своїм досвідом, своїми правилами, як збиратися у відпустку, як планувати. Дякуємо вам.